Колишній радянський політв'язень та дисидент Микола Горбуль у радянських таборах провів 16 років. Чоловік каже, в юності займався музикою та писав патріотичні пісні. Через це його у 1970 році вперше заарештували за антирадянську агітацію та пропаганду. Мужики мені ззаді схопили за руки, скрутили руки, кинули в авто. І так привезли в КГБ. Вони в мене вилучили при обшуку цю мою думу. Очевидно, що то вже був антирадянський твір. У 30 років я вже був в таборі. Кращих людей тоді України я зустрів саме там. Микола Горбель розповідає, він став першим політв'язнем в СРСР, проти якого сфабрикували кримінальну справу з сексуальним підґрунтям. Радянська влада тричі відправляла чоловіка за грати. У 1988 році вийшов указ про його помилування, а реабілітували його в 1991 році. За словами Миколи Горбеля, свого звільнення він дочекався одним із останніх. Після звільнення з таборів, розповідає, знайшов слідчого, який його судив. Подаю йому руку і кажу: «Микола Горбель Григорій Петрович». «О, Микола, Микола». І, ну, так щось трохи засумнювався. Я спеціально попросив, щоб вас привезли, щоб вас сказати, що я на вас не ображаюся, що я на вас не маю ніякого жалю, бо кращих людей України я зустрів саме в таборі. Ігор Олещук – політв'язень сталінських таборів. Його заарештували за допомогою повстанцям. У 1948 році військовий трибунал Прикарпатського військового округу засудив його за зраду батьківщини на 25 років таборів суворого режиму. Мене судив закритий суд, військовий трибунал. Оскільки мені не було 18 років, це я вважався малолітнім, то мені дали адвоката і прокурор. А якраз в 47-му році поміняли кодекс військовий, замість смертної кари замінили 25 років. За словами Ігоря Олещука, після таборових повстань і смерті Сталіна, судова комісія зменшила йому термін покарання до 8 років. Звільнили чоловіка в грудні 1955-го. Коли приїхав в Київ, заночував один день і сів на пароплав і поїхав на могилу Шевченка. Там помолився. Тетяна Панченко, Ірина Моргун, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.